Завтра буде відбуватися форум жінок Хмельниччини. Поговоримо з його організаторкою, що ж це за форум, кого там чекати. Ну а перш за все, ми за нашою традицією вирішили вийти на вулиці міста Хмельницького і запитати у людей про те, хто, на їхню думку, така успішна жінка. Що якою вони відповіли? Вона має бути, так, якою вона має бути, зараз разом дізнаємось. Що ж означає успішна жінка? У кожного успіх свій. Хтось успішна мама, хтось гарно розвиває бізнес, а хтось будує кар'єру. Тому ми вирішили запитати у подолян, що ж насправді і хто насправді являється успішною жінкою? Успішна жінка, на мою думку, це яка може вирішити проблеми, які от стоять перед нею, як перед кожною людиною. Бо багато такі є ситуації, що навіть чоловіки не можуть вирішити це питання, як жінки вирішують. Має внуків, має дітей повивучувала, правнуків, посадила сад. Це вважається успішна жінка. От. Ну, ясно, якщо і хороший хазяїн, то вона це повинна все зробити. Я пройшла це все, навіть була в інших країнах, була в Америці, була в Германії. Зараз очолюю голова дітей війни. От які приїхала, з Верховної Ради була там. Я думаю, весела, строга. Успішна жінка – це яка впевнена в собі, яка вміє підтримати свого чоловіка, не дивлячись на певні ситуації. Успішна жінка – це та жінка, якої все складається у справах, а також в особистому житті. Жінка ж може забезпечити безпосередньо себе, свою дитину, не вважаючи на допомогу, напевно, що навіть чоловіка. Яка живе в достатку, яка живе в злагоді в сім'ї, яка має сім'ю, дітей, доброго чоловіка, хорошу роботу. Щаслива. Ну і багато успішних жінок точно завтра можна буде побачити у Хмельницькому університеті управління та права, тому що саме там відбуватиметься форум жінок Хмельниччини. І сьогодні про нього поговоримо із його організаторкою, також співзасновницею міжнародного жіночого об'єднання «Можу» Аліною Скомороховою. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що сьогодні до нас прийшли. Ну і питання до вас таке ж саме, як і до наших глядачів було. Хто для вас є успішною жінкою? Які ознаки ось цієї успішної жінки саме для вас? Для мене особисто, звичайно, успішна жінка – це та жінка, яка поєднує в собі і успішність у бізнесі, і в своїй професійній діяльності, але не забуває і насамперед ставить на перший щабель не свої якісь професійні амбіції, а не треба забувати, що успішна жінка, вона успішна у всьому. Це і мати, і дружина, і митець. Тобто це поєднання всіх-всіх тих плюсів, які може в собі поєднати жінка. Вона дійсно це може зробити. Я від себе додам, що якщо порівнювати, до прикладу, поняття успішного чоловіка і успішної жінки, так, то, напевно, успішною жінкою бути набагато складніше, ніж бути успішним чоловіком. Адже, ну, якщо говорити про якісь критерії, так, успішності, то у чоловіка це більш звужений, напевно, звичайно, перелік. Його професійна діяльність. Чоловіка вважають успішним, якщо він досягнув якихось висот своєї професійній діяльності. На форумі жінок Хмельниччини про що будуть говорити, що це буде за форум? От зараз трошки більше про цю подію нам розкажіть, будь ласка, і які питання і теми будуть підійматися? Дійсно, щоб розказати про цей форум, я трошечки скажу декілька слів, з чого почалася взагалі ідея, що передувало цьому. Ми наприкінці весни провели другий міжнародний жіночий форум у Києві, куди приїхало більше 1200 жінок з різних країн світу. І як результат, як резолюція цього форуму, виникла ідея про створення міжнародного такого об'єднання жінок-українок. І саме я і ще декілька моїх колежанок, ми стали засновницями цього міжнародного об'єднання «Можу».
Міжнародне об'єднання жінок України. Тобто воно об'єднує жінок України у різних країнах світу? У різних країнах світу, тому що з досвіду ми зараз почали багато їздити. До речі, декілька тижнів тому ми презентували свою організацію, своє об'єднання у Європарламенті, у Брюсселі. І це було дуже цікаво. І ми побачили, скільки жінок, які зараз за кордоном з різних обставин, а вони реалізовують себе там, вони стають успішними за кордоном. І вони хочуть допомогти жінкам України, знаєте, повірити в себе, надихнути їх історіями свого успіху. От саме для цього створена така площадка, як «Можу». І зараз в кожних регіонах будуть проходити такі форуми. Такий форум вже пройшов у Вінниці два тижні тому. Зараз Хмельницький, потім буде Тернопіль, Львів, Київ. Тобто ми хочемо охопити всю Україну для того, щоб виконати таку об'єднавчу місію, щоб надихнути жінок на успіх, щоб поділитися своїми історіями успіху. Тому що дуже часто жінки вагаються бути, не бути, робити, не робити. Ну, чи вистачить в мене сили? Так. І цей форум буде проходити під девізом «Я жінка і я можу». І я це зроблю. Тому отакий надихаючий і об'єднуючий мотив цього форуму. Ну, просто прекрасна у вас мета. А розкажіть, хто буде спікерами, хто якісь запрошені гості, хто буде надихати? В нас, я не буду сьогодні називати, тому що дійсно це вже така родзинка. Секрет. У нас будуть добре. Дуже цікаві спікери, у нас будуть ті жінки, з якими буде цікаво поспілкуватися всім, і політикам, і бізнес-леді, і прогресивним студенткам, які ще тільки мріють про свій успіх у цьому житті. Тому, будь ласка, завтра буде дуже цікаво, приходьте, долучайтеся, вхід у нас безкоштовний. Але потрібно зареєструватися, так? Потрібно зареєструватися. Ще сьогодні йде реєстрація на Фейсбуці до кінця дня. Якщо хтось не встигне зареєструватися, прийдіть, ми вас зареєструємо безпосередньо з 9 до 10 години. Але саме головне, що ви повинні побачити тих жінок, кожна з них розкаже свою історію успіху. І повірте мені, для того, щоб бути успішною, можливо, не треба так багато, можливо, потрібно тільки одне – повірити в те, що ти це зможеш зробити. В мене, як в чоловіка, виникає питання, так? Тому що ви зараз розповідаєте, мені стає самому дуже цікаво, як це все буде відбуватися, і самому хотілося б навіть почути, так, розповіді цих успішних жінок, тому що, ну, успішність, напевно, і віра в себе – це така загальнолюдська, так, річ, яка і для чоловіків була б дуже часто не зайвою. Чи можуть чоловіки долучитися до цього форуму, і чи можуть вони взяти в ньому участь? Звичайно. Завтра на нашому форумі будуть дуже гарні, дуже серйозні чоловіки, але за нашою традицією чоловіки будуть виступати тільки з вітальним словом. Ну і потім в ролі слухачів. В ролі слухачів, звичайно. Спікерками будуть тільки жінки. Але ми, я хочу ще раз наголосити, ми є феміністичною організацією, ми успішні і в родині, і в сім'ї. Просто і, акценти трошки інші. Просто трошки інші акценти. Ви знаєте, зараз такий час, що, ну, по великому рахунку, мій чоловік успішний, чоловік і успішний бізнесмен, але він говорить: дорогенька, зараз настав час жінок. Чоловіки вже попробували, не у всіх все вийшло. Треба дати дорогу вам і подивитися, що у вас вийде. А в тому, що воно вийде, що воно вийде, в нас сумнівів нема. От, принаймні, якщо дивитися на приклади, які у вас будуть виступати, так, то тоді сумніви всілякі зникають. Ви вже, маючи досвід от спілкування з жінками, так, і маючи досвід, напевно, ось цього втілення цієї віри, так, у жінок, як на вашу думку, от, окрім самої віри в себе, чого не вистачає українським жінкам, можливо, так, в загальній кількості, так, якщо брати, то чого не вистачає їм для того, щоб досягати успіху? Можливо, це якісь інші зовнішні чинники, можливо, навіть роль чоловіків у цьому плані велика. Повірте мені, за кожною успішною жінкою стоїть чоловік, який її підтримує. Не можна бути успішною і мамою, і дружиною, і бізнес-леді, якщо тебе не розуміють в твоїй родині, якщо тебе не підтримують. І, звичайно, ця підтримка потрібна. Про це ми також будемо говорити. Але я хочу зробити таку маленьку ремарку. Ви спитали, що потрібно. Ну, я була менторкою в одному із проєктів «Жінки, які надихають». Цей проєкт був організований американським домом у Києві. І що ми зробили? У нас зібралось 10 менторок, вчителів, наставниць, жінки, які вже мають досвід у бізнесі, які дійсно досягли якогось успіху. І ми створили таку площадку, де жінки, які хочуть, але вони не знають, як себе повести в бізнесі, які мають якісь гарні ідеї,
Вони створили свої проекти. Це було 150 проєктів. З цих 150 проєктів ми відібрали спочатку 50. Потім у нас були навчальні цикли. Кожний ментор мав собі по декілька учениць. Після цього в нас в фінал вийшло 15 успішних ідей. Як я говорила, бо на той час це були ідеї. І ми, як менторки, дали стартап цим проєктам. І я хочу вам сказати, що як мінімум 7... І який відсоток з них реалізований? 7 з 15 вже працює і працює успішно. Тобто 50% в такому випадку – це, як на мене, дуже хороший результат. Це дуже хороший результат. Показник. Які це галузі, зокрема? От на що орієнтуються в ідеях своїх жінки? І чи дуже вони відрізняються від чоловічих ідей, скажімо, в бізнесі, зокрема? Так? Чи це якісь виклики часу? Чи це все ж таки можна відчути по напрямку діяльності жінки, що це жінка? Ноча ідея була. Що це була? Ну, дивіться, дуже багато таких ідей гарних, пов'язаних з творчими проектами. Дуже багато ідей, пов'язаних з кулінарними. До речі, тут це взагалі повністю жіночі. Є гарні юридичні проекти, які також ми підтримували, освітні проекти. Дуже багато таких проєктів, які якби стартували як соціальні проєкти, але вони вже потім доєднували і гілочки бізнесу. Ну, тобто, дуже багато. Ну, особисто для мене, мені здається, що неважливо, чим хоче займатися жінка. Навіть якщо в неї бракує там освіти інженерної чи ще й технічної. Якщо вона, повірте мені, що якщо жінка хоче, вона це зробить. Приклад тому... Не буду себе хвалити, але в мене медична освіта, в мене юридична освіта, а я очолюю металургійний завод. От вам і поєднання. Чи може жінка поєднувати? Все, всі питання в мене відпали після цього. На такій піднесеній ноті, думаю, можна завершувати, але давайте ще раз нагадаємо зараз, завтра о котрій годині, для кого це буде цікаво, як реєструватися, ну і, власне, куди приходити на форум жінок Хмельниччини. Дорогі жінки, активні, дієві, успішні. Ми запрошуємо вас завтра на наш форум жінок Хмельниччини, який відбудеться з 10-ї години у Палаці урочистих подій нашого університету управління і права. Це бувший будинок офіцерів в самому центрі міста. Реєстрація з 9 до 10 години. А в 10 годині ми вас чекаємо вже на своїх кріселках. Будь ласка, приходьте, буде дуже цікаво. Вас буде чекати запашна кава, тістечка і багато-багато цікавих спікерок. Я вже бачу по посмішці Наді, що їм прямо захотілося зараз на жіночий форум. Кава і тістечка, так. Ми вам дуже дякуємо за те, що сьогодні до нас завітали і за ту справу, яку ви робите. Адже дійсно українським жінкам, як на мене, в них величезна перспектива закладена, так, у середині кожної, потенціал, так, і ось цей потенціал втілити у життя, його розкрити, якраз і допомагають ось такі от заходи, як жіночий форум Хмельниччини, і, зокрема, ще раз запрошуємо вас завтра завітати на такий захід. Ми ж продовжуємо. Ну, і вам гарного завтра форуму і багато учасниць дякую, активних. Дякую. До речі, я хочу сказати, що ми очікуємо немаленьку кількість дівчат, студенток, які вже сьогодні будуть вчитися, як завтра ставати успішними, бо вони вже сьогодні успішні студентки. Ну і серед них можете бути і ви, тому долучайтеся, будь ласка, до такого заходу.